Вітаю, 13 липня. Тема дня в прямому ефірі. Сьогодні в етері ЮА Вінниця відбувся показ документального фільму розслідування команди Суспільного «100 років ізоляції». В стрічці йдеться про систему психіатричних лікарень і психоневрологічних інтернатів зсередини. Журналісти розкривають головну причину тривалого перебування пацієнтів у цих закладах. Яких змін потребує вітчизняна психіатрична галузь і психіатрія, зокрема, на Вінниччині? Говоримо про це. Гості студії Софія Кучерук, директорка Вінницької психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка, і Руслан Імерелі, президент Всеукраїнської громадської організації осіб з інвалідністю, користувачів з психіатричної допомоги «Юзер». Мої вітання. Доброго вечора. Доброго вечора всім. 55-29-92, телефон для запитань, сурдоперекладачка Марина Нікітіна. Що приховує українська психіатрія, з'ясовували четверо рівненських журналістів Суспільного. Перше відео, які протягом 3 місяців їздили психлікарнями України і досліджували, в яких умовах перебувають пацієнти з розладами психіки та як змінила медична реформа психіатричні заклади в державі. Відеоматеріали лягли в основу документального фільму розслідування «100 років ізоляції». 100 років стільки на двох провели у психіатричних закладах дві героїні стрічки. Ви дивилися цей фільм? Так. Так. Враження ваші які? Ну, мабуть, вперше, коли підняли оту проблему самого дна, яке в нас є на сьогоднішній день, те, що насправді відбувається в психіатрії, і то, я так, ну, думаю, що не повністю піднято, не повністю показали всім все, що відбувається насправді. Пані Софія? Ну, насправді фільм дійсно підняв ті проблеми, які в нас є внутрі лікарень, і які для людей, які ніколи не були в психіатрії, в психіатричних лікарнях, напевно, дещо був таким жорстким цей фільм, на мою думку. Острозьку психлікарню на Рівненщині журналісти відвідали 15 травня 2020-го. Далі фрагмент фільму, в якому йдеться про соціально-побутові умови перебування в ній. Острозька психіатрична лікарня – найбільша у Рівненській області. У лікарню ми приїхали у розпал карантину у складі моніторингової групи Офісу омбудсмена. Такі групи перевіряють дотримання прав людини в місцях несвободи – тюрмах, психлікарнях, інтернатах та десятках інших закладів. Ранок 15 травня 2020 року. У відділенні щойно закінчили вмивання. То покажіть мені, де зубні щітки. Скільки у вас в відділенні людей? 33. 33, а зубних щіток скільки? 6 зубних щіток на усе відділення. У палатах лише ліжка, тумбочок і шафок, де можна було б тримати особисті речі, немає. Та й особистих речей у більшості пацієнтів немає. У кого є, той тримає їх під подушкою. Після вмивання пацієнти бродять коридорами в очікуванні сніданку. Сьогодні дають вермішелевий суп і хліб. На обід знову суп, каша і варена ковбаса. У складських холодильниках котлети, кури, яловичина і твердий сир, термін придатності якого закінчився у грудні минулого року. Ми вернемо, я вам даю 100% гарантію, ми в понеділок його вернемо обов'язково. Соціальне середовище і побутові умови. От, пані Софія, ви кажете, що фільм ви сприйняли як жорсткий. От в чому жорсткість? Я можу розказати про нашу лікарню. Наша Вінницька обласна психоневрологічна лікарня імені академіка Ющенка функціонує дуже багато років. Я в цій лікарні працюю 28 років, розпочинала з лікаря-психіатра із завідуючою відділенням і заступник головного лікаря, на сьогоднішній день директор. З 2000 року вийшов закон України про психіатричну допомогу, і в нашій лікарні ми завжди старались дотримуватись цього закону. Тобто пацієнти можуть поступити в лікарню або за добровільною згодою, або за рішенням суду. Третього не дано. І досить часто буває, що привозять пацієнти у нас і в супроводі поліції, родичів на приймальне відділення, але
гострих психічних розладів не бачить лікар, і пацієнт не дає згоду. Такого пацієнта не госпіталізуємо. Якщо пацієнт на момент огляду є соціально небезпечним для себе або для оточуючих, тоді, звичайно, його необхідно госпіталізувати. І якщо пацієнт не дає добровільної згоди, значить, обов'язково ми звертаємося до суду. У нас в лікарні досить гарна співпраця з судами. Тобто у нас є кабінет судових засідань, приїжджають судді до нас, оглядають пацієнта, при цьому представляє лікар. Якщо пацієнт потребує, є адвокат обов'язково і представник прокуратури. Тобто всіх законодавчо все дотримується. Умови перебування в нашій лікарні. Ну, ви знаєте, я побачила Острозьку психіатричну лікарню. Порівнюючи з тим, що ви побачили. Порівнюючи з тим, що я побачила. Ну, я не хочу хвалитися, але в нас значно кращі умови перебування пацієнтів. Але і не стільки умови перебування, як права пацієнтів. Вони мають всі... Хто бажає, мають телефони, тобто можуть зв'язатися з своїми родичами, друзями. Завжди є побачення, тобто лікарі дозволяють побачення. Прогулянки. В залежності від стану пацієнта, він може гуляти сам, він може гуляти в супроводі співробітників. Обов'язково є предмети особистої гігієни. Звичайно, у нас ще є досить багато проблем, які потрібно вирішити, але умови перебування, ну, я скажу, вони досить відрізняються. Пане Руслане, ви що дізналися з тієї витримки, з стрічки, яка щойно була продемонстрована? Ви знаєте, я вам скажу, що я можу відверто заявити і буду відстоювати це. Ну, де є така необхідність, я можу сказати, що наша Вінницька психіатрична лікарня за соціально-побутовими умовами найкраща в Україні. Тому що те, що ми побачили ми там, по-перше, в цій лікарні не вистачає місця для перебування самих пацієнтів. Як ви бачили, ліжка буквально один з одним знаходяться, а це вже порушення права на приватність, і це не дозволено. Ну, у всякому разі, ми бачимо на вікнах решітки, причому це ж не тюрма. Це лікарня. Для одужання такі умови, на ваш погляд? Для одужання. Вони сприяють, не сприяють? Вони, мало того, що вони не сприяють, вони затягують ефект одужання самого пацієнта. Представте собі, уявіть, ви ранком просипаєтесь, відкриваєте очі, і решітка у вас перед глазами. Все. Оце є ваш соціальний показник, соціально-психологічний показник. А від соціально-психологічного показника ми вже переходимо до медичних, ну, до медичного втручання. А що має бути? Які умови? Знаєте, у нас гарно прописано в законі про психіатричну допомогу. Умови перебування пацієнта повинні бути наближені до домашніх умов. Тобто? Ну, як вдома. Створюються умови домашніх умов. Це нормальне ліжко, нормальний матрас, гарна білизна, всі необхідні гігієнічні речі, які повинні бути, в нього повинні бути, він повинен знати, де воно знаходиться, воно повинно лежати в нього в тумбочці біля його ліжка. Там я не побачив жодної тумбочки. В психлікарнях з інших регіонів України умови приблизно однакові, констатує журналістка в фільмі, але є інший приклад, зокрема на Івано-Франківщині, де, як вона зазначає, пацієнти мають можливість ходити до церкви, магазинів, їздити на екскурсії, грати на музичних інструментах, мати власні гроші та особисті речі. У Вінницькій психоневрологічній лікарні умови теж набагато кращі, йдеться у стрічці. У Вінницькій психоневрологічній лікарні готувалися до реформи, постійно скорочуючи кількість ліжок. Тут є кімната для судових засідань, тобто хворі завжди присутні, коли суд вирішує питання госпіталізації. Пацієнти безперешкодно користуються телефонами, а лікарі – іноземними протоколами. Оскільки ліки передбачені у національному переліку, тобто ті, які можуть купувати за бюджетні кошти, не дозволяють ефективно лікувати. Те, що було раніше, фінансування на ліжко день.
От тоді всі стараються мати чим побільше пацієнтів. От тоді це один із приводів того, щоб пацієнта госпіталізувати. Тому що треба, щоб ліжко функціонувало. Такі були вимоги. Ви маєте виконувати план ліжкоднів. Всі старалися цей план ліжкоднів виконувати і все, що було до нього прив'язано. Пані Софія, от ви зазначили, що існував план ліжкоднів. А яка була вартість ліжкодня у Вінницькій лікарні? План ліжкоднів завжди був і не тільки в психіатричній, а в будь-якій лікарні. Якщо говорити про нашу лікарню, то в середньому у нас 280-300 до 300 гривень вартість одного ліжкодня. Що це означає? Чим більше пацієнтів знаходиться на лікуванні, тим більше заклад отримує фінансування? Ні, дивіться, рахувалося, скільки ліжок є в лікарні і як вони заповнені. Якщо вони заповнені на 100%, тоді і або на 103%, 102%, тобто чим більше, тим краще, йшла медична субвенція, ми отримували стабільні гроші, і от, які розподілялись на заробітну плату, вони йшли по кодам, тобто окремо йшло заробітна плата, окремо йшло харчування, окремо йшли медикаменти. І ми не могли збільшити там в будь-якому цьому напрямку. І з 1 квітня, коли вже йде реформа фінансування медичної галузі, так у нас зараз називається, і йде оплата за пролікований випадок. Тобто реформа скасувала оцю систему ліжкоднів? Так, вона скасувала, а вона дає за, тобто Національна служба здоров'я, яка є посередником, оплачує пролікований випадок. Пролікований випадок входить уже і заробітна плата, також і харчування, і медикаменти, але ми стали підприємством, і ми самі вправі вирішувати, яку суму ми зараз виділяємо на медикаменти, яку суму на харчування, і яка сума йде на заробітну плату. Тобто ми самі знаємо, які у нас є проблеми, і що нам в першу чергу треба. Харчування, звичайно, воно було не досить хорошим, скажімо так. Ми вже з 1 квітня вже змогли покращити харчування. Ми змогли більше закупити медикаментів згідно національного переліку, хоч це є, і там я говорила, сьогодні говорю, що, на жаль, ми можемо закупити медикаменти лише згідно національного переліку. Є перелік, і ми від нього не можемо відступити. Нам би хотілося дещо інших препаратів, але ми не можемо вийти за ці рамки. Скільки вистачає коштів на утримання одного пацієнта на стаціонарі, порівняно з тим, що було до 1 квітня, як ви кажете, до реформування? На сьогоднішній день, якби поки що, до кінця року, психіатричні заклади будуть, Національна служба здоров'я буде оплачувати 100% глобальний бюджет. Що це значить? Це на рівні 2019 року. Тобто виділяють таку ж суму, але ми вже розподіляємо самі, куди підуть ці кошти. Коли почнеться все-таки розподілення, оплата за пролікований випадок, то якби це йшло сьогодні, він коштує, скажімо так, 7404 гривні на одного пацієнта. Якщо говорити на сьогоднішній день по термінах перебування, по середньому терміну перебування, то, звичайно, це недостатня вартість. Ми не зможемо покрити. Чому? Тому що у нас є, і це одна із тих проблем, яка саме була показана в фільмі, у нас є пацієнти, які на сьогоднішній день не потребують перебування в стаціонарі, тобто стаціонарного лікування, вони потребують лише стороннього догляду, допомоги і підтримуючого лікування. Тобто вони можуть амбулаторно отримувати лікування, але, звичайно, вони на сьогоднішній день не можуть проживати самостійно, вони не соціалізовані. Скільки потрібно? Ви кажете, 7404 гривні. Недостатньо. Недостатньо. Скільки потрібно? Якщо ми говоримо на сьогоднішній день, по нашій лікарні це близько 15 тисяч. Вдвічі більше. Вдвічі більше, так. Лікарня скорочуватиме штат працівників, буде закриватися, не буде закриватися? Закриватися лікарня точно не буде, тому що допомога при гострих психозах і при загостренні хронічних захворювань необхідна населенню області, населенню районів, будь-кому з України, жителю України, який обере нас. Ми таким пацієнтам надавали і надаємо, ми жодному не відмовляємо. Але є, знову ж таки, частина пацієнтів на сьогоднішній день у нас в лікарні 104 пацієнта, які не потребують перебування в лікарні, але нам їх нема куди виписати. Ситуація яка у вас з коронавірусом? З моменту настання карантину жоден пацієнт не захворів у нас. Було 8 співробітників, які
в яких було діагностовано коронавірус. Три – це безсимптомно при тому, як ми тестували, ми наших співробітників періодично тестуємо, робимо ПЛР-тестування. І три – це безсимптомних, які були виявлені. І одна лікувалась в стаціонарі, чотири були амбулаторно. Всі на сьогоднішній день приступили до роботи. Пацієнти жоден не захворів. Тема дня в прямому ефірі. Говоримо про фільм розслідування «100 років ізоляції», про те, яких змін потребує психіатрична галузь на Вінниччині. Гості студії Софія Кучерук, директорка Вінницької психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка, Руслан Імерелі, президент Всеукраїнської громадської організації осіб з інвалідністю користувачів з психіатричної допомоги «Юзер 55-29-92», телефон для запитань. На сайті Міністерства охорони здоров'я України наступна графіка. Йдеться про те, що Мінохорони здоров'я вносить корективи у другий етап медичної реформи. Це робиться, аби уникнути дефіциту фінансування медичних закладів, не допустити їхнього закриття, а також скорочення зарплат медиків. Що стосується психіатричної служби, то за розрахунками, які зараз робимо, вона буде фінансуватися за окремим механізмом, зазначив Максим Степанов, міністр охорони здоров'я України. І, за його словами, наразі загальне недофінансування психіатричної служби складає 898 мільйонів гривень. Далі подивимося відео про методи заспокоєння пацієнтів з Острозької психлікарні на Вінниччині. Приїхала я, брат, сестра і швагро. Його завезли, і ми такі, ну, як ото оніміли, знаєте, ну, не... оце, дивіться, йдуть мурашки, вообще, ну, по-перше, ми стояли, мовчали. Не знали, що, кажу до нього, а що це? Ну, казличко упав такий. Кругом отак все, все синьо, жовто, чорне. Можна сказати, оця вся сторона була чорна. Нейрохірург подивився і каже, Боже, з якого поверху він падав? Це нейрохірург в приймальному відділенні, так я сказав. Майя з родичами викликали поліцію, близько 5 годин вимагали відібрати у них пояснення. Оце, що він не впав, то це 100%. На зап'ястях було видно сліди, що він був прив'язаний на ліжко. Тут же я цій завідуючій, де ми його прив'язували, він падав. Кажу, добре, якщо в нього постійно був прив'язаний, як він прив'язаний, впав з ліжка. Мовчать. 5 разів питала, що ви поліцейські, що я казала, що я буду подопитним кроліком, піду впаду з ліжка. Стою, дивлюся на них і понімаю, що мені вішають лапшу, що людина впала з ліжка з такої коєчки і побилася чуть не до смерті. І такий стоїть і тобі, да, ну з ліжка, ну я, ну більш ніхто, його ніхто не бив. І він весь сидить синьо, чорно, оранжево, жовто, фіолетовий. Як? З ліжка так не падають. Дуже багато існує проблем, які дуже так ретельно приховуються. І люди, коли особисто з цим не стикаються, ну, вони не задумуються про те, що дійсно відбувається в таких закладах за зачиненими дверима. Тобто часто дійсно відбуваються і катування, знущання над цими особами. Дуже часто ці особи залишаються наодинці своїми проблемами, коли вони покинуті всім, тому що вони нікому не потрібні. Людина повністю ізольована і, ну, не може не те, що захистити свої права, а навіть якось розвиватися як істота, як людина. Це були кадри з Острозької психлікарні на Рівненщині. Пане Руслане, на Вінниччині був зафіксований факт знущань над вихованцями. Наступне відео йдеться про Плисківський психоневрологічний інтернат. І у фільмі про цей випадок також йдеться, і ви розповідаєте. 2019-го під час перевірки спільно з Департаментом соціальної і молодіжної політики Вінницької облдержадміністрації серед порушень утримання осіб голими в закритих приміщеннях, зняття коштів з карток вихованців інтернату. Ви також були користувачем психіатричної допомоги. От коли йдеться про ставлення до пацієнтів, коли є випадки знущання над ними, як захистити свої права? Ну, я не був користувачем психіатричної допомоги, я є користувачем психіатричної допомоги. Як захистити свої права? В першу чергу, якщо людина щось розуміє, то вона повинна в першу чергу вивчати законодавство. Яким чином це захистити. Якщо вона щось не розуміє, тоді її родичі повинні вивчати це законодавство для того, щоб вони могли захистити своїх рідних.
На превеликий жаль, на сьогоднішній день ніхто не вчить. Всі тільки, як баби-баламаги, от, приходять, га, мені потрібно, мені держава обіцяла. Ніхто нікому держава не обіцяла. Прочитайте уважно законодавство, конституцію і так далі. І тоді все буде зрозуміло. Свої права завжди треба відстоювати. У вас є організація, ви яку ви створили, з юридичної і правової, в тому числі, підтримки особам таким. От які бар'єри в вашій професійній практиці, з якими стикаються такі особи, як ви кажете, їхні родичі? Ви знаєте... Щодо судових позовів, можливо. Ми колись займалися судовими позовами, допомагали людям в судах захищати свої права в судах. Потім, скажімо так, ми зрозуміли, що цим ми не виправимо нічого, і треба міняти щось системно, а не точечно. От. І тоді ми зайнялися змінами до законодавства. Тобто у нас є фаховий колектив, який чітко розуміє, що треба міняти в законодавстві. Ми даємо свої пропозиції. От останні зміни до законодавства, які відбулися, це було виключно за пропозицією нашої організації. От, і тепер у всякому разі не треба мамам, яких діти не досягли 14 років, місяцями чекати відповіді від органу опіки та піклування, бо батько, бачите, не захотів дати дозвіл на психіатричний огляд або стаціонарне лікування. Зараз 24 години орган опіки та піклування дає своє погодження, його прекрасно приймають в кабінеті у лікаря-психіатра. До речі, я можу ще і сказати, що наша реформа почалася вже давно, напевно, вже рік тому вона почалася, бо в нас започаткували таку гарну річ, це запис до лікаря за телефоном, або прийшов і записався, коли тобі вигідно, коли потрібно і на який час. І я вам скажу, черг немає. Раніше були черги, гам стояв в поліклініці, зараз нічого немає. Приходиш, от. Це теж один із видів захисту. Тут же потурбувалася, скажімо так, адміністрація лікарні, вона стала на захист пацієнтів, щоб дати можливість їм отримати більш якісну психіатричну послугу. Допомогу ми зараз переходимо вже на інший рівень, ми не отримуємо. Ми отримуємо послуги з психіатричної допомоги. Далі послухаємо коментар очільниці Національної служби здоров'я України щодо довготривалого лікування в психіатричних інтернатах. У нас дуже часто психіатричні клініки виконують роль притулків, да, або закладів, які надають соціальну допомогу. Це неправильно, тому що у нас є пацієнти, які потребують медичної допомоги і які зараз вимушені цю допомогу сплачувати за власного кошту. Я при всьому бажанні не можу направити кошти і сплатити за щось, що не є медичною послугою. Залишається 2 хвилини до завершення ефіру. Коротше, якщо можна, ваші відповіді, то нині це не багаторічна ізоляція, а реформа передбачає, що пацієнт лягає в лікарню чи інтернат, його проліковують і випускають. Чи це так? Якщо ми говоримо про лікарню, то, звичайно, реформа – це не тільки реформа фінансування. Це реформа в відношенні до таких пацієнтів з усіх сторін – і суспільства, і місцевої влади, і родичів, і, звичайно, медичного персоналу. Пацієнт повинен отримувати медичну допомогу в стаціонарі лише тоді, коли він цього потребує. Це гострий психоз або загострення хронічного захворювання. Воно пролікувалося, і далі він має отримувати підтримуюче лікування чи в домашніх умовах, чи в будинку-інтернаті, будь-де. Тобто за територією лікарні? За територією. Він не має бути насправді в ізоляції. Пане Руслане, а що з соціалізацією осіб з психіатричними діагнозами на Вінниччині? Ви знаєте, я вам скажу так. Дійсно, на сьогоднішній день дуже багато соціальних пацієнтів знаходяться в лікарні Ющенко, і це покладає великий тягар на бюджет лікарні.
соціалізувати на сьогоднішній день людей, які знаходяться і в психоневрологічних інтернатах, і навіть в лікарнях, поки що неможливо. Ми маємо закон про децентралізацію влади та об'єднані територіальні громади. І саме вони, об'єднані територіальні громади, повинні взяти процес соціалізації оцих людей, які знаходяться в психоневрологічних інтернатах. Об'єднані громади. Да, об'єднані громади, да. Яку альтернативу психлікарням пропонує? Далі коментар Семена Глузмана, це президент громадської організації Асоціація психіатрів України. Во всьому світі, цивілізованому і полуцивілізованому, існують проміжуточні вот эти дома на полпути, социальные дома, медсестринские дома, где это все есть. Причем это не только существует, но оно же еще дешевле, чем содержание в психбольнице или содержание в интернате. Сестринский дом – это что? Какой-то такой же домик. Ну, там максимум 10 больных. У нас же пустые дома стоят, заколоченные. Ну, в Киеве нет, а в деревнях, в небольших городах. Это все возможно. Они там свободно живут. Где-то внизу, если это двухэтажный домик, сидит медсестра, они там меняются. Они ни во что не вмешиваются. Эти люди сами идут куда-то себе, у них там свои интересы, они не опасны. Но если медсестра видит, что, или социальный работник, который с ними работает, видит, что у кого-то из них обострение, потому что он не хочет принимать медикаменты, или просто обострение, то это фиксируется, и этот соцработник или медсестра говорит: «Джон, давай сходим к врачу. У тебе ухудшається состояние, давай не будемо доводити це до госпіталя». 30 секунд до завершення ефіру. На останок по 15 секунд на підсумки. Лікарі, медичні працівники, правозахисники. Ви як драйвери в цих змінах, в цій реформі, скажіть, чи є комунікація з вами, зокрема з профільного міністерства, з Національної служби здоров'я України, щодо впровадження і імплементації цієї реформи? Так, я можу сказати, і Національна служба здоров'я, і Міністерство охорони здоров'я. У нас є і співпраця, і вони з нами консультуються, я хочу сказати. От останній випадок – це національний перелік. Вони запитали, які доповнення необхідно зробити. І є, звичайно, є співпраця. 10 секунд, пане Руслан. Я більше скажу. Ми поки що зосередились на нашій Вінниччині. І тому ми безпосередньо, ну так, тісно співпрацюємо з лікарнею, з адміністрацією. І, скажімо, виявляємо деякі речі, ті, які самі лікарі, сама адміністрація в лікарні побачити не може. От, це дуже така гарна стежина, коли можна підвищувати якість надання психіатричної допомоги. Про реформування психіатрії на Вінниччині говорили сьогодні Софія Кучерук, директорка Вінницької психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка, і Руслан Імерелі, президент Всеукраїнської громадської організації осіб з інвалідністю, користувачів психіатричної допомоги, юзер, були гостями теми дня. Дякую, що завітали. Дякую вам. Будьте здорові. Залишайтеся разом із Суспільним.